Сьогодні у випуску ви дізнаєтеся про таке. Чергова сесія Вишневої міської ради. Подарунки від щирого серця. Хто платитиме за зіпсовані речі. Напередодні новорічних свят депутати та представники громади Вишневого провели чергову сесію. До порядку денного були внесені найголовніші поточні питання життя міста. На початку засідання, за доброю традицією, міський голова Ілля Діков привітав депутатів-іменинників з днем народження. Дмитро Гусар, Ольга Ділова, Валентина Донець та Віктор Шевчук отримали квіти і теплі побажання від присутніх. Після урочистої частини депутат Вишневої міської ради Наталія Руденко виступила з промовою щодо численних нововведень у законодавчій базі України. Зокрема, Наталія Миколаївна переймається питаннями подальшого працевлаштування пенсіонерів. Пенсіонери, які складають близько 30% школи, вони підуть із школи, а молодь не прийде. Тому що на 1300, які їм залишиться, треба винайти квартиру і плюс до того ще й прожити. Дуже прошу знати, що в освітній сфері є ось такі великі проблеми. Даний виступ підтримала депутат та вчитель Вишнівської загальноосвітньої школи номер 4 Валентина Донець. До затвердження порядку денного представники громади підняли проблему браку дошкільних навчальних закладів. Міський голова Ілля Діков запевнив, що це дуже болюче питання для міста, і воно постійно знаходиться на його особистому контролі. Міський голова активно працює з інвесторами, які хочуть будувати в місті, і має надію, що перші позитивні зрушення в цьому питанні місто побачить вже у 2015 році. Майже одноголосо були затверджені зміни до міського бюджету 2014 року, які спрямовані на вирішення поточних питань роботи комунальних підприємств та вирішення нагальних проблем забезпечення життєдіяльності міста. Також депутатський корпус ухвалив рішення щодо підтримки військовослужбовців, мобілізованих громадян до лав Збройних сил України, які знаходяться у зоні АТО, та членів їхніх родин. Орієнтовна сума втрат на реалізацію даної програми на наступний рік становить 350 тисяч гривень. Ця програма передбачає як забезпечення, скажімо так, обмундируванням і засобами захисту наших жителів міста, які їдуть в зону АТО, а також і надання матеріальної допомоги їм та членам сімей з різних обставин. Поміж інших комунальних проблем розглядалося питання звільнення від сплати земельного податку, оренди нежитлових приміщень та звільнення від сплати частини чистого прибутку до міського бюджету у 2015 році найбільших комунальних підприємств міста. А саме Вишнівськтеплоенерго, Вишнівськводоканал та управління міським господарством. Головний економіст виконкому Тетяна Зубченко аргументувала необхідність прийняття даного рішення наступним чином. Щорічно звільняємо дані комунальні підприємства від сплати цього податку до міського бюджету. Це приводить до того, що тариф, який сплачується жителями міста, на суму земельного податку менший. Депутат Вишневої міської ради Юрій Лісничий закликав депутатський корпус не голосувати за дані питання. Депутат пояснив це бажанням глибше розібратися в арифметиці комунальщиків. Юрій Валентинович запропонував створити чергову профільну комісію щодо розгляду зазначеної проблеми. На сесії Вишневої міської ради були розглянуті звіти тимчасових спільних комісій. Зокрема, заступник міського голови Віктор Грабовський зачитав звіт щодо перевірки господарсько-економічної діяльності комунального підприємства «Вишнівський парксервіс» та її керівника, депутата міської ради Вадима Люльки. Це питання розглядалося дуже емоційно. Заступник міського голови прозвітував про роботу комісії, отримані висновки та точки зору кожного члена комісії. Представник комісії, депутат Вишневої міської ради Сергій Нефьодов, зауважив, що за час існування даної організації жодного додаткового і сучасного парковочного місця не було облаштовано. І Вишнівськ парксервіс та її керівник є виключно посередниками між діючими операторами паркувального бізнесу та бюджетом. Парксервіс – це просто така посередницька фірма, в якої гроші заходять і виходять. І залишається біля 200 тисяч за рік на утримання директора і там, ну, головний бухгалтер заносить там раз в місяць папірці.
Депутати поставили на поіменне голосування питання щодо недовіри керівнику «Вишнівськпарксервіс» Вадиму Люльці. За результатами голосування за недовіру висловилося 18 присутніх депутатів. Отже, питання не було прийнято. Натомість буде створена депутатська комісія, яка детально розгляне дане питання. Не забули присутні про воїнів АТО. Громадська активістка Любов Лавріненко від імені дітей зі Сходу України та військовослужбовців подякувала вишнівчанам за надану допомогу. На жаль, міська рада, як і всі інші об'єкти у місті, підпала під відключення електропостачання. І тому друга частина засідання, де розглядалися земельні питання, проходила у темряві. Напередодні сесії плідно попрацювала земельна комісія, і тому питання чітко розділилися на ті, які комісія рекомендувала підтримати, і ті, які вона відхиляла. Депутати на пленарному засіданні прийняли до уваги висновки своїх колег та підтримали їх. А наприкінці сесії довелося навіть використовувати ліхтарі. Нещодавно вишнівчани проведжали 4 військовослужбовців у зону проведення антитерористичної операції. Аби підтримати чоловіків, було організовано збір коштів для придбання необхідного спорядження. За підтримки міського голови Іллі Дікова та ініціативи директора комунального підприємства «Вишнівськтеплоенерго» Петра Тригуба, був придбаний автомобіль «Фольксваген», теплий одяг, продукти харчування, речі першої необхідності та медикаменти. Позаду машини майорів – український прапор, на якому всі бажаючі могли залишити побажання та підписи. Ілля Діков запевнив військових, що вони завжди можуть звернутися за необхідною допомогою. Можете звертатися. Віктор Андрійович знає, де знайти. Петро Володимирович, він поряд постійно на зв'язку. Ми готові всім допомагати, що можемо. Я думаю, що на сьогоднішній день ми за тиждень чи за днів 10 максимально, що змогли, зібрали, дякуючи всім колективам міста і міській раді. Військові поїхали з Вишневого на 2 машинах. Другу придбали небайдужі вишнівчани, знайомі міських героїв. Як пояснив один з ініціаторів благодійної акції Петро Тригуб, деякі хлопці, які повертаються до зони АТО, працівники комунального підприємства «Вишнівськтеплоенерго», які розповіли, чого їм не вистачає. Вони пожалувались на те, що в них немає оперативності, що вони не можуть швидко десь вискочити, десь виїхати. І плюс комфортності, коли зима, в зілу, в тентованому їхати, звичайно, дуже некомфортно. Тому вони звернулися з просьбою, якщо можна, придбати машину двохмостовою, щоб була проходимість і обов'язково, щоб була пасажирська, ну, на 3-4-5 місць. Після обіймів з рідними вишнівські військовослужбовці сіли в автомобіль та поїхали захищати кордони нашої держави. Останні дорожні ремонтні роботи 2014 року вже на завершальному етапі. Незважаючи на зиму, на вулиці тримається тепла погода, що дозволяє проводити асфальтування та інші необхідні роботи. Полагодивши центральні вулиці міста, комунальники взялися до інших ділянок доріг, які також потребують ремонту. А саме на вулиці Промисловій та Залізничній. В цьому році, значить, ми доводимо до ума вулицю Промисловою. Там сейчас идут работы. Кстати, очень приятно, что и граждане, которые пользуются этой улицей, обращают внимание на качество ремонтных работ. Ремонтні роботи проводяться з кінця листопада. Враховуючи напружений рух транспорту на вулиці Промисловій, асфальтування відбувалося поетапно. Замовником робіт виступило комунальне підприємство «Управління міським господарством», а виконавцем – товариство з обмеженою відповідальністю «Building and Development Group». На придбання необхідних матеріалів було витрачено більше 800 тисяч гривень з державного бюджету. Таким чином, до новорічних свят дорога буде в ідеальному стані. Ми контролюємо, як проводяться роботи, тому поки роботи не будуть зроблені з повним і високим качеством, ні копійки грошей підрядчики не отримають. Потім ми вийдемо на вулицю Залізничну, зробимо цей участочок від повороту до кінця моста, защебенимо так, щоб можна було на весну вже вийти і на ремонт вулиці Залізничної до Почтового переулку. Розпочалися підготовчі роботи з благоустрою та асфальтування на вулиці Залізничній. Цьогоріч асфальту на привокзальній вулиці не буде, але грязі та вибоїн стане менше. Нагадаємо, що ремонт на даній ділянці відбувається також за рахунок субвенції з обласного бюджету. Завдяки старанням влади міста у скрутний для країни час Вишневе змогло отримати необхідні кошти на ремонт доріг. Люди, які користуються громадським транспортом, звикли вже до всього.
Багатогодинні затори, очікування маршрутки під дощем. Але про те, що після поїздки у маршрутному таксі буде вщент зіпсований дорогий одяг, ніхто навіть не здогадувався. Саме таке лихо спіткало мешканку Вишневого Юлію Ковалівську. Жінка, як завжди, зранку їхала на роботу. Зайшла у 721 маршрутку, оплатила проїзд і сіла на вільне місце у кінці салону. Через деякий час вона відчула неприємний запах, але не звернула на нього уваги. Юлія зрозуміла, у чому справа, лише коли приїхала на потрібну зупинку. Але коли я встала з маршрутки, виходячи, мені ззаді чоловік каже: «У вас ззаді дирка, дівчино». Я думаю, що там за дирка? Повертаючись, в мене на дубльонці просто роз'їло п'ятно, буквально за 20-30 хвилин, яке почало роз'їдатися, я так зрозуміла, до кінця вечора, в мене вже стало воно ще більше. Це була дорога дублянка, яка відтепер перетворилася на лахміття. Повертаючись ввечері додому, жінка знайшла саме те маршрутне таксі, викликала водія та власника маршруту. У салоні дійсно виявилися залишки дублянки та сліди невідомої рідини. Незважаючи на очевидні докази, директор товариства з обмеженою відповідальністю «Клайд» Сергій Поліщук відмовився компенсувати Юлії матеріальні збитки. Я звернулася в міліцію на Балукова. Написали заяву, слідчі там прийняли в мене документи, зі мною поспілкувалися. Уже на протязі 10 днів ніхто нічого мені не допоміг, нічого не сказали, не подзвонили, не зателефонували, нічого. Потерпіла зауважила, що правоохоронці відмовилися їхати на виклик. Мовляв, це не кримінальна справа. Проте пообіцяли зробити все можливе, аби вирішити дане питання. Сергій Поліщук стверджує, що Юлія сама порвала дублянку, тому жодної копійки він їй не винний. На жаль, дізнатися думку Сергія Миколаєвича нам не вдалося. Дівчинка, я не особо готов розмовляти з вами, це раз. Це ви коментарі хочете услышати? Так, звісно. Я коментарі не даю. Спасибо, до свидання. Залишати дану справу Юлія не збирається. Наразі вона чекає рішення міліції, аби мати можливість звернутися в інші інстанції. Адже відновлення зіпсованого одягу коштує 2,5 тисячі гривень. Квітня 1986 року. Напевне, немає людини, яка б не знала цієї дати. Тоді у весняний день весь світ дізнався слова «Чорнобиль», «Аварія», «Ліквідатори». Ця подія назавжди закарбувалася в історії, а її наслідки і досі відчуває кожен українець. Мороз на 12 грудня увійде в історію Вишневого як день відкриття пам'ятника учасникам-ліквідаторам аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Серед тих, хто боровся з невидимим ворогом – радіацією, були пожежні підрозділи Києво-Святошинського району. Тож не дивно, що монумент було споруджено саме на території пожежно-рятувальної частини. Ідея створення пам'ятного знаку належить одному з ліквідаторів аварії Віктору Білоусу. Залучались і спонсори, залучались і адміністрація, тому та пожежна частина, не тільки пожежна частина, але головне управління у Київській області пожежної охорони. Бачите, вийшло дуже гарно. Під час урочистого відкриття вшанувати пам'ять загиблих ліквідаторів завітав мер Вишневого Ілля Діков. Містян, яких ця трагедія торкнулася особисто, ті, хто був евакуйований із зони відчуження, де, звичайно, ліквідатори аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Розпочалася урочиста подія із нагородження ліквідаторів почесними відзнаками та медалями за доблесть, звитягу і передачі нового оперативно-рятувального автомобілю громаді Києво-Святошинського району. Нагородження проводив голова Київської обласної адміністрації Володимир Шандра. Коли ви приймаєте чуже горе у свої серця, це вартує дорогого. Я щиро дякую владі, яка знайшла кошти, знайшла сили у такий нелегкий час, коли йде неоголошена війна проти нашого народу, щоб вас і заохотити, і належним чином ви мали сьогодні гарну техніку. Ще багато слів та промов лилося того дня. Згадували тих, життя кого забрала ця аварія. А в серці кожного палахкотіло бажання побачити нарешті пам'ятник. І ось ця мить настала. Одним рухом Віктор Білоус, учасник і ліквідатор аварії, зірвав синьо-жовту маску з монументу. І те, над чим працювали десятки людей упродовж року, побачили всі присутні. Ця велична споруда – втілення горя, втрачених надій та життів. Кожний міг підійти до монументу, аби покласти квіти. Математика, українська мова, література.
Відтепер, окрім стандартних дисциплін, школярі Вишневого вивчатимуть християнську етику. Що це за предмет, як його сприймають учні та чи подобається він їм? Ці питання знайшли відповідь у школі номер 2. Уроки християнської етики вже почали вивчати молодші класи у 1-й, 3-й та 4-й школах. 11 грудня естафету прийняла школа номер 2. У цей день там відбулося перше заняття, на якому були присутні 40 третьокласників. Напередодні серед батьків провели опитування, аби дізнатися, чи згодні вони, щоб їхня дитина відвідувала ці заняття на факультативній основі. Дуже часто діти вміють читати, писати, але не знають норм поведінки, не знають правил. Тож перше заняття ми присвятили тому, що ми познайомилися з дітьми і, скажімо, правила, з якими вони будуть жити в своєму класі, будуть їх виконувати і мати можливість винагороди, якщо вони будуть дотримуватися. До викладання цього предмету були залучені вчителі, які мають вищу освіту, володіють матеріалом та можуть цікаво донести його дітям. На першому занятті відбулося знайомство з учнями. Воно пройшло у незвичній формі. Викладачі Марина Брацейко та Яна Олексенко передавали квітку дітям, а вони, в свою чергу, говорили, як їх звуть. Наступним етапом уроку було ознайомлення учнів з правилами, які допоможуть їм засвоїти матеріал даного курсу. Це все проходило у невимушеній атмосфері, в ігровій формі. Аби дітям було ще цікавіше, після кожного заняття з чарівного мішечку вчитель діставав номінації та зірочки. Ось таку своєрідну плату отримують учні за уважність, кмітливість, повагу до своїх однокласників та вчителя. Мені дуже сильно подобався урок, мені подобалось, тому що ми тут грали, учили правила і вивчали все нове. Після кожного заняття учням дають домашнє завдання. Урок християнської етики не став виключенням, але воно також незвичайне, спрямоване на аналіз своїх дій та вчинків. Протягом тижня діти у спеціальних картках будуть відмічати, чи гарно вони поводилися та чи нікого не ображали. В кінці кожного року діти будуть отримувати практичні домашні завдання, які допоможуть їм стати дружнішими, допомагати батькам. Сьогодні вже на уроці вони протягом тижня будуть вчитись говорити тільки хороші слова, чого дуже мало ми зустрічаємо серед дітей. Відтепер уроки християнської етики стануть гарною традицією у школярів Вишнівської загальноосвітньої школи номер 2. А добро, повага, віра та надія стануть не просто словами, а набудуть особливого значення. Діти будуть вивчати тонкий світ людської душі, аби стати ще кращими. Дванадцятого грудня в актовій залі Вишневої міської ради відбувся творчий вечір, присвячений 200-річчю від дня народження видатного українського кобзаря Тараса Шевченка. Концерт відбувся за підтримки Вишневої міської ради та комунального закладу «Палац культури та мистецтв». 2014 рік присвячений вшануванню пам'яті символу українського народу, всесвітньо відомого митця Тараса Шевченка. Починаючи з березня, у Вишневому повсякчас відбуваються заходи з нагоди 200-річчя від дня народження великого кобзаря. Народний аматорський хор «Вишневий дзвін» бере участь у всіх міських заходах. Також вокальний колектив навесні відвідав Національний музей літератури у Києві. В кінці року ми вирішили також провести вже підсумковий такий мероприємство, але вже в це мероприємство ми запросили більш не тільки на базі хору «Вишневий дзвін». Участь у заході взяли учні вишнівських навчальних закладів, а саме вихованці загальноосвітньої школи номер 2 та Вишнівської міської школи мистецтв. Також вшанувати кобзаря завітали працівники бібліотек та міські поети Валентин Лямічев, Тетяна Домашенко, Інона Водопян. Ціль цього заходу – пропаганда Тарасового слова і відзначити 200 років, як він народився на цей світ. Як Прометей не скорився свого часу. І здобувши волю, маючи талант, міг у достатку все життя прожити, а він прожив як протестант. Ідейним організатором заходу виступила Нона Водопян. Поетеса запропонувала провести творчий вечір одного з поетів. В результаті було вирішено продовжити традицію вшанування творчості Тараса Шевченка. Я думаю, що це дуже важливо, тому що це, во-первых, цікаво, да? Во-вторых, люди приобщаються к искусству. Да? И вообще у нас такое время, что так мало у нас праздников, а это великолепно, когда, понимаете, все как в одном порыве и слушают, и подпевают. Мне очень нравится. На захід були запрошені найталановитіші діти – бандуристи, вокальні ансамблі та соло-виконавці. Варто зазначити, що вони вже відзначилися на районних і обласних конкурсах. Майже всі мають певні відзнаки та нагороди.
міські депутати – це люди, які вирішують важливі питання розвитку і майбутнього міста. Валентина Донець вже п'ятий термін поспіль є депутатом Вишневої міської ради. Валентина Петрівна поєднала у своєму житті дві справи. Вона вже 20 років є депутатом Вишневого та працює вчителькою географії у школі. Я не можу сказати, що мені пріоритетно надається щось одне із двох. Я фанатично люблю свою професію. Я дуже багато в школі, я дуже допізна сижу, перевіряю зошити, за які нам не платять, контурні карти, за які не платять, підготуюся до уроків, займаюся, очолюю манівські роботи дітей, малу академію веду. Учні приймають весь час у олімпіадах участь. Безсонні ночі, проведені за перевіркою шкільних зошитів, сотні справ у день не заважають Валентині Петрівні виконувати головне у депутатській справі. Працювати на потреби людей, першою з яких є вирішення комунальних питань. Повсякчас Валентина Петрівна пише звернення до мерії з проханнями вирішити ті чи інші питання. Наполегливість депутата дала результати. Дуже важливою роботою, яка у мене проходила понад 6 років, це була реконструкція прибудинкової території по вулиці Жовтневій, 22. Там страшне, що робилося. І як це не було мені важко, кожного року запити, відповіді, на сесії скільки виступів, розчарування в усьому, що я не можу ніяк зробити, задовольнити прохання своїх виборців, але все-таки я переборола всіх і вся, і дякую, що все-таки дослухався Діков, мер нашого міста, і зробив цю реконструкцію. Педагог, для якої школа стала другою домівкою, не тільки сприяє розвитку учнів, а й вдосконалює храм знань. Шляхом співпраці з меценатами були замінені вікна і парти. Розвиток духовності потребує, напевне, кожна людина, і мешканці Вишневого не є виключенням. Тому Валентина Донець, як голова громадської організації «Просвіта», організовує свята, присвячені Тарасу Шевченко. В цьому році вперше ми провели захід, вже гарний 70-річчя від дня депортації кримсько-татарського населення, щоб підтримати людей, де був анексований Крим. А коли 21 листопада 2013 року розпочався Євромайдан, Валентина Донець не змогла залишитися осторонь. Вона відвозила туди теплі речі, власноруч приготовану їжу, ліки, розбирала бруківку. Коли ж ситуація стала критичною, а саме після силового розгону демонстрації у ніч на 30 листопада, Валентина Петрівна почала діяти більш рішуче. Вона організувала у місті волонтерську організацію, де люди готували їжу і відвозили її до Михайлівської церкви, де знаходилися поранені студенти. Дуже дякую нашому міському ринку. Дівчата дуже багато допомогли, особливо тоді, коли Беркут підійшов дуже близько, за 30 метрів до самої сцени, де були повалені, зовсім зруйновані оці кухні. Все це було зруйновано. Я прийшла на базар. І не соромлячись, хоч це ви розумієте, це не так просто зробити. Шановні, допоможіть, наші люди в небезпеці, кухні розгромлені, все. Дуже багато, всі давали всяких продуктів, теплих речей. Коли у неї знаходиться час на себе, жінка співає. Це захоплення навіть дало свої плоди. Адже саме вона свого часу організувала хор «Вишневий дзвін», частиною якого була 3 роки. Є в її серці і закуточок для іншого захоплення. Полюбляє жінка вишивати, створюючи на рушниках картини власних почуттів. Я дуже спокійна в хаті. Я намагаюся себе контролювати. Інколи я роблю такі мудрі речі. Часто роблю вид, що я чогось не бачу. Дуже часто роблю вид, що я чогось не чую. Не намагаюся нав'язувати свою думку. Я кажу, але якщо до неї не прислухаються особливо, то я вважаю, що кожна людина протилежна від мене має свою думку. Депутат – це перш за все небайдужа людина, яка проблеми інших ставить вище своїх. Це та постать, якій довіряє народ. Школярі Вишнівської загальноосвітньої школи номер 3 ініціювали благодійну акцію зі збору допомоги українським військовослужбовцям у зоні АТО. Учні всіх класів охоче приносили подарунки та листи. Акція отримала назву «Відправ посилку вдячності солдатові АТО». На поклик шкільних активістів відгукнулися не лише їх колеги, а й педагогічний колектив. Долучаються і вчителі. Вперше ми брали в акції в квітні місяці. Ми вчителі збирали гроші, ми наняли машини, продукти, відвезли ще під в Чернігівській області медична рота, яка їхала в АТО, збиралися, то ми їм відвезли продукти,
ми маємо на сайті школи подяки, маємо і від медичної роти. Ось на тому тижні нам волонтери привезли подяку із-під Дебальця 25-ї роти. Небайдужі школярі дарували військовим все необхідне. Теплий одяг, шкарпетки, термобілизну, ковдри, продукти харчування, а також ялинкові прикраси, янголят і сніговиків. Не забули малята красиво оформити подарунки та написати листи з побажаннями. Зараз Україна знаходиться в такому стані, що в принципі всі, ну там більшість, скажімо так, думок наших і переживань – це про тих вояків та солдатів, що знаходяться там і воюють за незалежність нашої держави, за її соборність та цілісність. Адже ну, ми, як справжні патріоти, підтримуємо їх хоча б якось. Ми робимо все, що в наших силах. Ми підтримуємо їх морально, там, тими ж листами, там, малюночками. Потім матеріально продаємо речі, харчі. Якби ми стараємося зробити все, що в наших силах, аби допомогти їм. Але найголовніше, що діти хотіли передати героям – частинку власного серця, любов та підтримку. Школярі мріяли показати воїнам, що не лише дорослі переймаються долею країни і їхніми життями. Дитячі серця переповнені добротою та ніжністю. Діти нашої школи виробляють листівки, поробки, відправляють солдатам якісь м'які іграшки, корисні речі, аби солдати якось відчули нашу підтримку. Адже все це робиться від щирого серця. Навіть у такій важкій ситуації, в якій знаходяться наші солдати, вони мають відчувати атмосферу Нового року, атмосферу якогось свята. Всі зібрані речі найближчим часом будуть передані волонтерам, які відвезуть їх у зону проведення антитерористичної операції. Вони завжди показують школярам фотографії та передають вітання і подяки від міських героїв. Ці речі ми 23-го віддамо волонтеру нашому Вишнівському, це Міхеєва Любов Іванівна. Вона цим займається. Вона в понеділок ці речі повезе в зону АТО. Також нещодавно школярі Вишнівської загальноосвітньої школи номер 3 організували ярмарок, де продавали зроблені власними руками солодощі та інші цікаві вироби. Учням вдалося зібрати 4 тисячі гривень, на які були придбані продукти харчування та відправлені батальйону «Айдар». Ці цукерки я принесла в зону АТО на Миколай. Я бажаю солдати, щоб вони вижили і війна закінчилася. Вихованці гуртка «Мальви» вишивали рушники-обереги для українських військових. Молодші школярі з дитячою вірою у краще майбутнє, добротою та позитивом виготовляли фронтовикам подарунки та бажали всього найкращого. Всі вироби були оригінальними. Одні дарували янголят із записками, другі – сніговиків, інші – малюнки та аплікації. Учні школи від щирого серця привітали воїнів зі святом. Я хочу побажати, щоб наші воїни прийшли із АТО живими, щоб війна скоріше закінчилася, і щоб у них було життя добре, і щоб вони забули цю війну після того, як прийдуть. Щоб вони повернулись побистріше і принесли нам перемогу. З Новим роком! Минулих вихідних волонтери Червоного Хреста провели на Південному бульварі благодійну акцію зі збору допомоги українським військовослужбовцям та переселенцям із зони АТО. Це вже не перший захід організації. Вишнівські волонтери всіляко допомагають співвітчизникам, які потрапили у скрутну ситуацію. Важливим є те, що до акції долучаються переселенці, які свого часу також отримали допомогу від Червоного Хреста. Приїжджають до нашого міста нові переселенці, яким вкрай необхідна допомога першої необхідності. Це і постіль, це і тепла одежа. Це і продукти харчування, і, звичайно, ми не забуваємо про наших воїнів АТО, яким теж зараз дуже потрібна і тепла одяж, і волонтерська діяльність, на якій вони практично тримаються. Волонтери недарма обрали Південний масив. Пункт Червоного Хреста знаходиться у північній частині міста, тому не всі бажаючі допомогти можуть туди потрапити. Людям, які проживають на південній стороні, важко перенести там речі, чи незручно, важко речі чи продукти, які вони готові були б допомогти і переселенцям, як переселенцям, так і воїнам АТО і їх сім'ям. Незважаючи на те, що акція тривала лише один день, волонтери отримали чимало допомоги. Проте ті, хто не встиг вчасно потрапити на захід, і досі продовжують зносити її до офісу Червоного Хреста. Ось, до речі, недавно у нас прийшла мама з колясочкою,
через переїзд вона йшла для того, щоб передати речі, теплі речі, які були в неї в сім'ї, гарні випрасувані, теплі, для того, щоб передати їх сім'ям-переселенцям. На всі зібрані речі волонтери складають акт прийому передачі. Небайдужі вишнівчани, у яких є непотрібний посуд, постільна білизна, теплий одяг для дітей та дорослих, можуть принести їх до товариства Червоного Хреста на вулицю Вітянську, 13, у квартиру 10, з 16 до 17 години. Напередодні Дня міліції міський голова Ілля Діков та представники виконкому привітали міських правоохоронців з наступаючим святом. Зокрема, грамоти та подяки отримали співробітники громадського формування спецзагін «Дельта». Як зауважують представники громади, 70% патрульної роботи виконують саме дельтівці. Мер міста Ілля Валерійович щиросердечно привітав правоохоронців зі святом. Я хочу вам, хлопці, подякувати. Подякувати, що ви є, дійсно в місті є. Подякувати Сергію Григорьовичу, що він відповідно як командир утримує в належному стані, контрольно п'яті, теж як заступнику, то що вони завжди десь поряд і відповідно вам допомагають, налаштовують. Хлопці, я вам дякую за те, що ви в місті є. Командир громадського формування спецзагін «Дельта» Сергій Кріпак зачитав річний звіт про виконану роботу своїх підопічних. Загалом за 2014 рік було здійснено 3591 виїзд на виклики громадян. Дельтівцями було затримано 566 осіб, з яких 285 відправлено до міського відділу міліції. Поміж іншого було розкрито 7 справ крадіжок з автомобілів. За фактом порушення громадського порядку та тиші було здійснено 899 виїздів. Дозвольте мені цей святковий день привітати вас всіх з наступаючим Днем міліції, побажати вам міцного здоров'я, наснаги, терпіння, хлопці. Також найкращі працівники «Дельти» отримали грамоти особисті від міського голови Іллі Дікова та подяки від командира громадського формування спецзагін «Дельта» Сергія Кріпака. Дев'ятнадцятого грудня, у день одного з найулюбленіших дитячих свят – Святого Миколая, у Вишневому розпочалися святкові заходи до Нового року. Біля міських ялинок на малюків чекав Дід Мороз, який уважно слухав вірші та дарував дітям подарунки. Також розпочала роботу чарівна пошта, за допомогою якої всі бажаючі можуть написати Діду Морозу листа та побажання на Новий рік. Напередодні новорічних свят не лише діти починають вірити у дива. Навіть заклопотані різними справами міські чиновники прийнялися чарівним настроєм. Зокрема, заступник міського голови Віктор Грабовський зізнався, що кожного року чекає новорічного дива. Дитинці завжди любити це свято, свято Святого Миколая, тому що батьки мені завжди давали якісь подарунки і говорили, що Святого Миколая, я вірив і хочу вірити і зараз, і буду чекати чуди завжди, тому що кожна людина, ну будемо чесно говорити, кожна людина в душі дитина і хоче якогось чуда, великого, маленького, так що я чекаю чуда. Окрім яскравого сяйва новорічної красуні, присутніх дивував ляльковий вертеп і святкова музика. Починаючи з Дня Святого Миколая і аж до Нового року, Дід Мороз чекатиме слухняних малюків з 5 до 6 години вечора на Південному бульварі біля ялинки та з 7 до 8 біля ялинки на Жовтневій.